Чоловік, який намагався пограбувати обмінник та вбив рівнянина, виявився правоохоронцем з Львівщини. Йому 27 років і він вже затриманий. Нагадаємо, він намагався пограбувати обмінник на вулиці Карнаухова у Рівному. Втім, йому на заваді став чоловік. Тоді зловмисник вистрілив у нього кілька разів і втік. Його затримали на автодорозі у Дубенському районі. У ході перевірки встановлено, що чоловік – правоохоронець, спецпризначенець ГУНП у Львівській області. Під час огляду у нього в авто виявили речовину, схожу на наркотичну, а також табельний пістолет, з якого і був застрелений рівнянин. За словами зловмисника, на напад він зважився через борги. Свою вину визнає частково. Повідомили про підозру правоохоронцю, який намагався пограбувати обмінник в одному із торговельних центрів Рівного та вбив людину. Правоохоронець підозрюється в умисному вбивстві з корисливих мотивів та розбої, спрямованому на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, вчиненому в умовах воєнного стану. Це пункт 6 частини 2 статті 115 та частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років або довічне позбавлення волі.